Я все, по цьому я закінчив. Ну. В мене була ремарка одна важлива. По тому, що ти говорив до того, як я приєднався, що от ми, типу, допомагаємо війську там і так далі, на відміну від наших ворогів. Я хочу тобі сказати, що це насправді застаріла інформація. Останні кілька місяців в них теж дуже розвинутий волонтерський рух. І вони вже не просто там, як раніше, шиють, вірніше, в'яжуть шкарпетки. Багато вони теж, я за цим періодично слідкую, багато там в них різних двіжок. Понятно, що в них там складно по логістиці, да? Бо якщо ти з Челябінська, ну це просто складно фізично щось доставляти своїм, так би мовити, братушкам. І це я для себе відслідкував, коли відбувся цей переломний момент, коли в них оці волонтери, які там, типу, здравствуйте, спасибо, що ви передали нам машину буханка, перетворилася в іншу якість. Знаєш, коли? Коли почалася в них мобілізація. Коли війна для них стала не просто хтось там десь воює, да? А коли почали воювати їхні сусіди, чоловіки, брати там, і так далі, і так далі. Тобто, коли це стало поруч, в них теж почав розвиватися волонтерський рух. Просто ми цього ніби не бачимо, але це насправді є. От, і тут не треба недооцінювати. Ну, слушне зауваження, треба звернути увагу, бо мені здавалося з того, що я моніторю, що його немає. Ну, правильно, а ти що ти моніториш? Ти бачиш, ну умовно, що ти спеціально це не шукаєш? Ти бачиш в пабліках там або Стерненка, або Дениса Ні, Казанського ні, ні, якісь ну, такі ну, ну, відоси. ні, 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 Ну, ні, ні, наприклад, ні. що Ну, не якісь там наприклад. Давай вибори, зараз типу. не будемо занурюватися. Я стільки споживаю, пропускаю через себе. Знаєш, я працюю печінкою медіаполя, тобто стільки лайна пропускаю, тобто. І воно мені, в принципі, мало бути не треба, але я тепер зверну увагу. Тобто я почну звертати увагу на це. Я якраз не затьмарений, що от вони такі дурні, там, типу, ми вже їх завтра поламаємо. Ну, в мене такого враження немає. Тут правда, треба зберігати там тверезий, здоровий погляд і бути реалістом, а не там розкидувати там парадні реляції, що от ми вже все, ще чуть-чуть, одна-дві неділі. Там більш-менш Арестовича я не буду зараз цитувати цю всю шушеру. І весь цей, ну, в принципі, це як пінка на бульйоні, знаєш. Мене це мало цікавить. Ти тут, Грішин, живий? Бо чи ти, мені здалося, що ти просто закляк. Або там картинка за. Коментарі читаю там. А, ну питають, що ти робиш на Ісландії, але мене це мало цікавить. Що він працює на Ісландії, що він робить? Працюю головним редактором Ну, взагалі-то і веду кілька ефірів на тиждень, так. в принципі, питання якесь, це пред'ява чи не пред'ява, я так і не можу зрозуміти. Кожен вибирає свій шлях. Як бачите, нам це не перешкоджає спілкуватися. А у Масла я хотів би зазначити, що у нього насправді тут цікава історія з акумулюванням цих коштів півмільйона, тому що насправді він, коли приїхав в Верховину до нас на пізній вечір, привіз же